Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 1 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 35 тисяч 750 осіб ліквідовано, танків 1577, бойових броньованих машин 3736, артилерійських систем 796 одиниць, РСЗВ 246 одиниць, засоби ППО 105, літаків, 217, гелікоптерів 186. Автомобільної техніки та автоцистерн 2610, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 645, крилаті ракети 143, спеціальна техніка 61. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському напрямку.